Дорогі у Христі, з року в рік Христова Церква святкує одне з найбільш величних і радісних свят – Христове Різдво. Свято початку історії нашого спасіння. Сьогодні, вдивляючись у світло Вифлеємської зорі, зорі, яку сповіщає кожному із нас надзвичайну новину, новину великої радості, новину, на яку світ чекав тисячоліттями, новину, яка і сьогодні змінює серця багатьох, вселяє в їхні душі надію, мир, любов та душевний спокій. У місті Вифлеєм, у убогій стаєнці народжується Божий Син, Ісус Христос. Народжується, щоб відкрити кожному із нас царство любові. Народжується, щоб поєднати небо і землю. Слава Вовишній Богу і на землі мир людям доброї волі. Сьогодні співає ангельський хор, звіщаючи нам цю велику і радісну новину. І відлуння цього хору, цього співу сьогодні звучить у наших серцях, даруючи нам мир та милосердя, сповнюючи ті слова Святого Письма. Так бо Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, що усякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні, вдивляючись за світлом Вифлеємської зорі, пастушки та царі біжуть до Вифлеєму. Біжуть, щоб подивитися та поклонитися новонародженому Спасителеві. А як ми з вами? Чи спішить сьогодні наше серце до тих убогих ясел? Чи стараємося ми сьогодні через очі своєї віри побачити Спасителя, який народжується заради кожного із нас? У час Різдва Господь в особливий спосіб стукає до кожного із нас. Стукає, щоб наповнити наше серце вірою і любов'ю, щоб дати нам милосердя та доброту. Але запитуємо себе сьогодні, наскільки ми щиро відповідаємо на цей заклик новонародженого Спасителя? Чи відкриваємо сьогодні ми своє серце і готові прийняти його до свого серця, до свого дому, до своєї родини? Свято Різдва – це не тільки гарно одягнені ялинки у наших оселях, а також пишно накриті столи. А це насамперед наша щира молитва. Де ще в переддень Різдва, 6 січня, збирається родина за святковим столом, щоб почати цей святвечір зі щирої молитви, щоб поділитися один з одним тою веселою і радісною колядою. Як би хотілося, щоб сьогодні наші родини зберігали ці важливі і гарні традиції святкування Різдва в нашому народі, щоб гучна і радісна колядка лунала від оселі до оселі, звіщаючи ту велику і гарну радість народження Божого Сина. Різдвяні традиції, святкування свята Різдва, різдвяні привітання, обряди і звичаї, якими ми навчаємо своїх дітей, пам'ять про убогих та нужденних, а також про тих, кого немає з нами, відкриває у часі Різдва нам атмосферу чогось особливого, чогось родинного та затишного. Дорогі у Христі, святкуючи свято Різдва, хочу побажати, щоб Вифлеємська різдвяна зірка, яка показала дорогу пастушкам та царям зі Сходу, сьогодні освітлювала кожну нашу родину, дарувала нам мир та любов, злагоду, щоб ці промінці цієї різдвяної зірки вселяли в нас в надію на краще майбутнє, дарували нам благословення. Нехай новонароджене маленьке дитятко Спаситель сьогодні дарує кожній українській родині мир та Божу благодать, а особливо нашій українській землі, адже миру сьогодні ми потребуємо якнайбільше. Зі світлим святом Христового Різдва. Христос рождається, славімо Його. Він родився, ще не знає, що весь світ його чекає. В ньому Бога всі бачають, і з мольбами припадають до заступника.